Доброго ранку, 8 година. В ефірі випуск новин в студії. Ведуча Світлана Поробок. 5 об'єднаних територіальних громад Хмельниччини – Колебаївська, Летичівська, Лісогринівецька, Новоушицька та Старосинявська – у числі 30 ОТГ України з 6 областей братимуть участь в ініціативі вдосконалення системи цивільного захисту в об'єднаних громадах за програмою «ЮЛІД з Європою». Ці ОТГ відібрали зі 147 претендентів, повідомляє проєктний спеціаліст в Україні від Асоціації добровільних пожежних команд Польщі Артур Гросман. За його словами, ініціатива впроваджується спільно з Асоціацією добровільних пожежних команд Республіки Польща і охоплює розробку проєктів створення і роботи системи місцевого цивільного захисту та діяльності добровільних пожежних бригад на національному і місцевому рівнях, підготовку добровільних пожежних бригад до швидкого реагування в надзвичайних ситуаціях, з урахуванням кращих європейських практик та з залученням міжнародних експертів. Проєкт офіційно стартує 30 січня і триватиме до кінця жовтня 2019 року. Асоціація добровільних пожежних команд Республіки Польща за підтримки програми ЮЛІД з Європою, програма Європейського Союзу та деяких держав-членів Європейського Союзу запрошує 30 команд, відібраних у складному новому конкурсі з 6 областей України, самочинної Хмельницької області, 5 січня на конференцію «Ця проєкту», де буде можливість за участі представників уряду України, а також міжнародних донорів і дипломатів почути про проєкт, запрошуючи громади до візиту до Польщі. Будуть вчитися самі пожежники протягом року, також спеціально підібрані працівники ДСНС в областях, які є нашим партнером в цій програмі. Також ми в масштабі України створюємо зараз нову мережу, нову систему добровільних пожежних команд, щоб почати таку лавину, таку акцію створення цих команд в Україні, щоб це було подібно, так як є в багатьох європейських країнах. За словами Артура Гросмана, досвід створення та роботи добровільних пожежних команд у Польщі може бути корисний громадам України. Я хочу нагадати, що самі тільки Польщі, яка є 2 рази меншою за простором, в Польщі є 700 тисяч добровільних пожежників. Тобто це великий рух, який славиться великою активністю в громадах дуже маленьких, особливо віддалених, особливо сільських. Керівник прес-служби Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельницької області Олександр Гулько каже, в Хмельницькій області, зокрема в Дунаєвецькому районі, такі добровільні пожежні команди створені та працюють. За його словами, такі команди швидше прибувають на місце пожежі в селі від рятувальників із району. Тому такий досвід сільським та селищним тергромадам буде корисний. Міжнародний досвід вивчається, як і головним управлінням питань надзвичайних ситуацій в сусідній Польщі переймається і напрацювання впроваджується у нас на Хмельниччині. В області триває робота щодо створення місцевої пожежної охорони, так і добровільних пожежних дружин. На даний час в області зараз діє 84 добровільні пожежні дружини та 90 підрозділів місцевих пожежних команд. Ця робота надалі триває, і якщо всі населені пункти будуть забезпечені власними пунктами добровільних пожежних дружин, пожежна безпека громад стане більш безпечною. В Дунаєвецькому районі відбувся запуск першої в Україні мережі добровільних пожежних дружин. У 38 населених пунктах району, тобто в кожному населеному пункті, запрацювала пункт добровільної пожежної дружини. Загалом за 2018 рік в Дунаєвецькому районі виникло 47 пожеж. З них 24 пожежі було ліквідовано із залученням членів ДПД. Так, завдяки оперативному і вчасному залученню особового складу ДПД вдалося врятувати від знищення вогнем приміщень, транспорту та майна на суму понад 4 мільйона гривень. Колекція монет Національного банку України стала експонатом місяця у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Про це розповідає заступник директора музею Тетяна Смолій. За її словами, це 3 монети, присвячені створенню Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Колекція монет Національного банку України присвячена подіям визвольної боротьби українського народу за власну державність. Монети ювілейні, присвячені створенням Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Сьогодні з 9 до 15 години призупинять водопостачання житлових будинків на вулиці Чкалова у Хмельницькому.
на відрізку від вулиці Курчатова до вулиці Північної. Це пов'язано з ремонтом водопроводу, повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал». Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить твій ранок, тож передаю слово моїм колегам-ранківцям. Ми з вами зустрінемося о 8:30.